Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! В Україну з Німеччини відправили партію нових канадських бронетранспортерів. Про це нещодавно повідомила об'єднана цільова група Збройних сил Канади. Повідомляється, що бронетранспортери були відправлені до України після завершення навчань українських військових з експлуатації та обслуговування. Про плани щодо передачі цих машин стало відомо у вересні 2024 року. Загалом Україна отримає 50 таких броньованих машин канадського виробництва. Підрозділи однієї з бригад отримали німецькі БМП Marder 1А3. Фото цих бойових машин у складі бригади нещодавно опублікувала прес-служба бригади. На світлинах показана підготовка екіпажів бойових машин у таких напрямках, як водіння, ремонт та обслуговування, а також стрільба з основної 20-мм гармати. На сьогодні бойові машини піхоти Marder продемонстрували гарні можливості, а їх використання у складі підрозділів значно підвищило вогневу потужність та захист військових. Німеччина завершує підготовчу роботу стосовно нового і великого пакета військової допомоги Україні на 1 мільярд 400 мільйонів євро. Про це нещодавно заявила заступниця речника федерального уряду. Речник Міністерства оборони Німеччини також підтвердив факт надання пакета військової допомоги Україні на 1 мільярд 400 мільйонів євро, до якого входять, зокрема, артилерія, засоби ППО та багато іншого. Нещодавно очільник німецького оборонного гіганта Rheinmetall повідомив, що компанія вже запустила перший завод в Україні з обслуговування переданого озброєння. Також він повідомив, що до кінця року в Україні розпочнеться виробництво бойових машин піхоти «Лінкс». Перша серійна партія «Лінкс» складатиметься з 10 машин. Загалом Rheinmetall планує побудувати в Україні 4 заводи. Один вже працює, ще 3 на різних стадіях реалізації. Другий завод вже на підході. Литовська компанія відправила першу партію нових високотехнологічних FPV-дронів «Шпак» для Збройних сил України. Наразі вже готується друга партія, про це повідомило європейське видання. Ці дрони – потужний інструмент, що може піднімати до 5 кілограмів і оснащений системою ініціювання удару, керованою дистанційно. Завдяки стрибкоподібній зміні радіочастоти дрони захищені від ворожих засобів РЕБ. Українських військових оснастили модернізованими бойовими машинами піхоти, броньованими «Хамві» та іншою автомобільною технікою. Про це повідомили у соціальних мережах. Військовим передали модернізовану бойову машину піхоти БМП-1 з баштою «Січ» українського виробництва. Вона повністю автоматизована та оснащена сучасним тепловізійним прицілом. На кадрах також показано, що полк оснащений американськими броньованими автомобілями «Хамві» з відкритими турелями. Благодійний фонд «Повернись живим» в рамках проєкту «Дронопад» передав військовим 20 українських безпілотників, перехоплювачів дронів літакового типу. Про це повідомила прес-служба фонду. Хоча в більшості для перехоплення ворожих розвідувальних дронів наразі використовуються FPV-квадрокоптери різного ступеня модифікації – але також публічно відомо про декілька випадків застосування літакових БПЛА. В Україні ухвалили рішення про включення до реєстру нового індустріального парку. Про це повідомило Міністерство економіки. Новий індустріальний парк займатиме площу понад 19 гектарів. На території парку буде створено понад 1000 нових робочих місць у різних галузях переробної промисловості, таких як виробництво шкіри, будівельних матеріалів, машинобудування, а також у сфері науково-технічної діяльності. Український завод виготовив та представив новий сміттєвоз, який було встановлено на шасі Ford F-Line 1833. Про це нещодавно повідомила прес-служба заводу. Крім того, завод презентував нову палітру кольорів, які будуть фарбувати сміттєвози цього виробника. На підприємстві вирішили відійти від сірих та неяскравих кольорів своєї спецтехніки, а навпаки додати яскравості.
Чистий прибуток державного Приватбанку за підсумками 9 місяців 2024 року становив понад 48 мільярдів гривень, що на 11,5% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Про це повідомила прес-служба банку. Зазначається, що це новий рекорд банку. Також кредитний портфель банку від початку року збільшився на 18,5%, перевищивши 108 мільярдів гривень станом на кінець вересня. На українському заводі розробили новинку для комунального сектору на шасі Ford Trucks 1833, яка увібрала в собі переваги декількох видів спецтехніки. Про це нещодавно повідомила прес-служба заводу. Таке поєднання функцій в одній машині дає багато переваг, бо не потрібно окремо викликати вакуумну машину, мулосос і ще й каналопромивну машину. Все це тепер здатна виконати одна одиниця спецтехніки. Урожай сої в Україні за підсумками 2024 року може становити 6 мільйонів тонн, що є історичним рекордом. Про це нещодавно заявив перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Лідери країн G7 досягли консенсусу про те, як надати Україні кредити на суму 50 мільярдів доларів, які будуть забезпечені доходами від заморожених російських суверенних активів. Про це повідомило американське видання. Також зазначається, Велика Сімка залишається непохитною своїй солідарності в підтримці боротьби України за свободу, за її відновлення і реконструкцію. Під час конференції з питань протимінної діяльності в Україні країни-партнери оголосили про додаткові зобов'язання на підтримку гуманітарного розмінування на суму майже 70 мільйонів доларів. Про це повідомило Міністерство економіки. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.